Я Різник Лариса, Плесецьке, село Васильківський район. Я дуже вдячна Юлії Володимирівні за те, що вона допомогла нам це зробити безплатно, так як раніше ми цього зробити не могли. Зверталися в різні інстанції, але цього ми зробити не могли. Дуже велике їй спасибі, дай Бог її здоров'я, щоб вона була крепка і все перемогла, оте погане, що у нас є в країні. Хай Бог допомагає. Я Чернишенко Валентина Охрімівна, жителька села Плесецьку. Сотки я над цим подумала і подзвонила у блок Юлії Тимошенко. І це все була відповідь через дві неділі. Дзвінок був, а потім і письмово. Дали відповідь через дві неділі. Все, я дуже рада, дуже вдячна. Хай Бог дає їй здоров'я і щоб вона боролася до кінця. Дякуємо. Представтеся. Аксіону Микола Костянтинович, сільський голова Загальця Бородянського району. Питання не в тому, що важко чи не важко, питання в тому, що дуже багато людей, які чекали ці акти по 3, по 4, по 2 роки. Тобто це, ну, якби, не знаю, чому затримувалося, ну, дуже затримувалося це питання. Коли вийшла постанова 744, ну, я вам скажу, що все. Те, що ми люди чекали, ми сьогодні отримали на протязі двох місяців. От. Ну, це радість для людей. Це нормально, це прекрасно. Завдяки постанові 744, хто її прийняв? Ви знаєте, що я можу це сказати. Гуденко Валентин Миколаївич, сільський голова села Нове Залісся Бородянського району. Роботу по виготовленню державних актів ми розпочали ще в 2006 році. З цією метою ми запросили землевпорядну організацію, яка зробила всю роботу, в принципі, технічку. Але десь 30-40 державних актів ми як отримали в 2006 році, так на цьому і зупинилось. Тільки після того, як вийшла постанова за номером 744, крига скресла, як то кажуть, і ми вже буквально за цей місяць отримали близько 400 державних актів. Це, звичайно, завдяки тому, що вийшла ця постанова, завдяки настирності нашого прем'єр-міністра. Питання це, так би мовити, все. Нам залишилось десь отримати ще близько 200 державних актів, і ми це питання закриємо наше село. Ви представили, так? Так, так.